У Франції у місті Нант відбулися зіткнення між поліцією та молоддю. Правоохоронців закидали коктейлями молотова. Згоріло кілька автомобілів. До міста викликали додаткові загони силовиків. Причиною сутичок стала загибель юнака. Його застрелили поліцейські, коли той відмовився зупинити своє авто на вимогу поліції. Натомість додав газу і рушив на правоохоронців. ті відкрили вогонь, порушник помер у лікарні.